Всім доброго дня. Настав час і продався Lancer 9. Ось, везу зараз переформляти. Коврики, резина. Все віддаю з автомобілем, як і обіцяв. Все, друг. Прощай. Не підводив мене ніколи. Але і час настає, і треба продавати. Останній раз їду на своєму автомобілі, останні кілометри. Надіюсь, буде радувати многовласника так, як і мене.